12 березня антимонопольний комітет у Івано-Франківській області розпочав моніторинг цін у мережах супермаркетів. Адже за час карантину споживачі помітили суттєве здорожчання продуктів першої необхідності. На виконання окремого доручення антимонопольного комітету тервідділення здійснює щоденний моніторинг розрівних цін на продукти харчування. Ну, зокрема, це хліб пшеничний, борошно, цукор, гречка, рис, олія, молоко, масло, яйця курячі, м'ясо свинини і курятину. І тепер додали нам ще борщовий набір. Перевірку проводять у найбільших мережах супермаркетів, аби зрозуміти, чому ціни виросли, адже причин може бути безліч, починаючи від підвищення цін при закупівлях і завершуючи зловживанням монопольним становищем. Найбільші торгові мережі Івано-Франківська – АТБ, Сільпо і ВОПАК ми моніторимо. Так, дійсно зафіксовано зростання цін. Якщо ж таки виявлять порушення законодавства, то на підприємців чекатиме чималий штраф. Штрафні санкції, якщо зловживання монопольним становищем 10% виручки від реалізації товарів, робіт і послуг за попередній рік, так само антиконкурентні узгоджені дії, 10% реалізації продукції за попередній рік. Це такі штрафні санкції. Проте поки про порушення говорити рано, як і про штучно створений дефіцит, кажуть в антимонопольному комітеті. Євгенія Губнілова, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».